Привіт! Мене звати Ірина. Мені 31 рік. Знімалася в діджитал-рекламі Метро, брала участь в масових сценах, а також нещодавно знялася в короткометражних фільмах в жанрі драмеді та комедії. Я навчаюсь в школі Безі Лав, де активно розвиваю свої здібності акторські. В роботі я легка. Швидко адаптуюсь під різні ситуації. Я люблю ролі живі, емоційні. По життю я активна. Вдома мене майже не застати, тому що у мене багато планів. Я люблю зустрічатися з друзями, я люблю кататися на велосипеді, я люблю гуляти з собакою. Інколи займаюся творчістю, роблю їстівні букети. Тому буду рада цікавим проєктам. Дякую.